шановні радіослухачі. В ефірі радіопрограма «Голос надії». Мільйони людей дещо знають про Ісуса Христа, так само, як знають про багато інших історичних фактів. Але насправді не знайомі з ним. З багатьох церковних кафедр сьогодні можна почути про те, що Ісус був мудрим вчителем, неперевершеним проповідником, знаменитим релігійним реформатором. Для багатьох людей, які вважають себе християнами, Христос – порядна людина, а його чудесне народження, смерть і воскресіння для них не більше, ніж гарний переказ. Хто-небудь запитає, а яка, власне, різниця, в якого Христа я вірю? Чи суттєвими є ці деталі? Головне те, що я визнаю. Він дійсно жив і помер близько 2000 років тому. Насправді, це надзвичайно важливо, у що саме ви вірите, які факти із життя Ісуса Христа. Що стосується Його походження, служіння, смерті, Його місії в даний час, є для вас важливими і істотними. Невідповідне ставлення до Бога породжує неправильне уявлення про спасіння. Або Христос – це той, хто вмер, щоб позбавити нас від наших гріхів, або Він просто самозванець. Можна було б навести чимало доказів того, що воскресіння Христа – історичний факт. Але є аргумент іншого роду, який свідчить про те, що Він – Боголюдина. Це дивовижні благі перетворення в житті тих, хто повністю прийняли Його і повірили в те, що Ісус Христос і є їх Спаситель. Провівши з учнями деякий час, Христос поставив їм запитання. «За кого народ уважає мене, Сина Людського?» Виявилося, що люди думали про нього різне. Багато хто бачив у ньому великого пророка. Єврейський народ так довго страждав від рабства, так хотів нарешті позбутися від римського ярма, що в образі Месії, Спасителя, люди чекали, незважаючи на численні пророцтва, політичного вождя, який очолить національно-визвольне повстання і стане могутнім царем вільної ізраїльської держави. Вони були так стурбовані своїм політичним становищем, що чекали в особі Ісуса не такого Месію. Нинішній світ уподібнюється до того, який застав Христос, прийшовши на землю. Люди так само покладають надії на сильних вождів, які допомогли б їм справитися із загрозою тероризму, зі злочинами, хворобами і смертю. Як і 2000 років тому, люди не хочуть визнавати першопричиною своїх страждань гріх гордині, егоїзм. А раз так, то Біблія вказує на те, що спершу слід позбутися від гріха. Але переважній більшості здається, що ці проблеми можна вирішити якимось іншим способом. «А ви за кого мене маєте?» – запитав Ісус в учнів. Симон Петро, відповідаючи, сказав, «Ти Христос, Син Бога Живого». Христос похвалив Петра за вірну відповідь і вказав, що ця істина була відкрита йому Богом. На підставі цього визначення повинна була бути створена християнська церква. Христос залишив небо і прийшов на землю, щоб відкрити людям Божу любов до них, свавільним, неслухняним дітям. Ісус пожертвував собою за гріхи людства і своєю смертю на Голгофському хресті довів свою безмежну любов до світу. Думка про цю велику жертву наповнює наше серце вдячністю до Спасителя. Віддячити Йому – значить віддати Йому своє гріховне життя, довірити Йому своє спасіння. Бо тільки так ми зможемо обмити свої гріхи і приготуватися жити з Ним у вічності. Іншого засобу для спасіння просто не існує. Сьогодні до вас завітали Агнеса та Іван Чернички. Пишіть нам на адресу Київ, 71, поштова скринька 36. До наступної програми. Хай вам щастить!